Вітаю, з вами Лідія Середюк. Це час новин і далі про головне. Аеродром Моздок атакували дрони української розвідки. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на власні джерела у Головному управлінні розвідки. Натомість офіційні російські телеграм-канали стверджують, що все було нібито збито. Окрім Північної Осетії, куди наші безпілотники долетіли вперше, укотре били й по інших російських областях і тимчасово окупованому Криму. Російське Міннападу заявляє, що нібито збито понад два десятки безпілотників і знищені два морські дрони. Куди цілили і який важливий військовий об'єкт могли уразити вперше? Віталій Залевський продовжить. Рій безпілотників уночі атакував стратегічні об'єкти на Росії. Вибухи лунали одразу в шести областях. Гучно було у Білгороді. Поки місцеві знімали бойові пташки на телефони, а окупанти намагалися хоч щось бивати, дрон успішно приземлився. Зранку думав, яку каву все-таки вам приготувати. Знайшов рецепт, і він дійсно вийшов пекельним для ворога, смачним для нас, ну і, звичайно, він не останній. Окупанти за традицією заявили, що всі цілі збили. Проте на відео, які поширюють у мережі, видно, як росіяни безуспішно намагаються збити один із безпілотників на території Північної Осетії. Саме там розташований аеродром Моздок, який Росія використовує для ракетних ударів по Україні. Він і був ціллю безпілотників, підтвердив голова Північної Осетії. І заявив, що на території республіки є руйнування та займання через атаку. Декілька дронів пролетіли понад 1000 кілометрів, щоб окупанти відчули страх і паніку. Йолки-палки, а? Неспокійно окупантам було і в тимчасово загарбаному Криму. На півострові літали не лише дрони. Це була комбінована атака і з повітря, і з моря. Удари в районі Балаклавської ТЕС, там, де Севастопольська діорама, там було дуже гучненько. Ну і на північній стороні теж, ну, припустити можна, куди там цілили наші військові, там достатньо військових об'єктів, в тому числі аеродром Бельбек, і не тільки він. Тож в Севастополі було весело. Усі військові об'єкти на території Криму є законними цілями наших оборонців. І звуки вибухів окупанти чутимуть ще частіше, анонсує партизанський рух АТЕШ. Кримчани, ви всі чули вибухи цієї ночі? Погодьтеся, що місяця Сили оборони України працюють дедалі точніше. Це факт. Усі розуміють, що удари по російських окупантах у Криму лише посилюватимуться і ставатимуть чимраз частішими. Важливо, що F-16 ще немає у небі. Поки що немає. Віталій Залевський, п'ятий канал. Понад півсотні бойових зіткнень відбулося від початку доби. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Основні зусилля зосередив ворог на Покровському напрямку. Там українські воїни відбили 23 атаки. Не вщухає вогонь і на Харківщині. Тричі окупанти намагалися наступати, але успіху не мали. На Куп'янському відтинку фронту вже відбулося 4 боєзіткнення. На Курахівському напрямку 5 атак відбито. Супротивник завдав авіаудару на Краматорському відтинку фронту. На решті напрямків ситуація без змін. Росіяни перекидають свої сили з Херсонського на Харківський напрямок, повідомив Центр національного спротиву. Ворог також відправляє на цей відтинок фронту своїх операторів дронів. Водночас окупанти наростили комплектування добровольчого батальйону Маргелова, щоби поповнити свої втрати. Місцевих жителів заохочують мобілізуватися, підписувати контракти. Це є черговим російським злочином, які мобілізують українців на війну проти батьківщини. Про це заявили у Центрі національного спротиву.
На мера-колаборанта Куп'янська здійснили замах. Він у критичному стані, повідомило Головне управління української розвідки. Замах на життя зрадника України Геннадія Мацегоро здійснили 7 червня у місті Старий Оскол на Росії. Міський голова Куп'янська на початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов на повну співпрацю з російськими загарбниками. А після визволення міста втік у тил до ворога. Нині ж московські лікарі вже другу добу поспіль намагаються врятувати посіпаку окупантів. Знайти, відстежити та ліквідувати прицільним пострілом. Українські снайпери полюють за російськими окупантами. Вражають цілі на відстані від кількох сотень метрів до 2 кілометрів. На бойові завдання виходять щодня, після чого вдосконалюють свої навички на полігоні. Запевняють, постійне тренування – це запорука добре виконаної роботи на передовій. За тренуваннями снайперів підрозділу 108-ї окремої бригади тероборони спостерігав Денис Розенков. Готов. Вітер на 11 часов. Скорость. 4-5 метрів в секунду. Доста. До пострілу готовий. Витримка, максимальна концентрація та вміння швидко прораховувати траєкторію польоту кулі. Кожен снайпер має взяти до уваги багато складових: швидкість вітру, тиск, температуру повітря, навіть так звані міражі, тремтіння повітря від гарячої землі. Ми коли виходимо так от сонця по міражу, можна определити направлення вітру і силу вітру. Куди вітер дує возле мішені, тому що тут у нас вітер, допустим, буде, от зараз він дує з 11 часов. То возле мишени он может дуть с 9 часов, или с 8, или с 6. Если я этого не учту, то я промажу. Снайперський підрозділ 108-ї окремої бригади тероборони вдосконалює свої навички на полігоні. Хлопці лише зранку повернулися з бойового виїзду, але постійне тренування, запевняють, необхідні. Боєць Барс каже, треба випробувати новий боєприпас. На цих патронах йде сама своя балістика. Скорость кулі. И всегда записываем скорость ветра, потому что на передовой у нас не будет баллистического калькулятора там. Там все мы делаем уже по записям или по памяти. Барс у мирному житті був альпіністом-зварювальником. На початку повномасштабної війни пішов служити добровольцем. До того снайперську зброю ніколи в руках не тримав. Ще вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Снайпер з позивним «Дядя» професійно займався футболом, грав у районній лізі. Зараз довелося перекваліфіковуватися. Дядя розповідає, здебільшого працює вночі на оптиці з тепловізором. Каже, головна ознака майстерності кожного снайпера – непомітність. Маскування, вам так скажу, маскування – це як особисто кожної людини, кожного снайпера. Це як характер. Снайпери розвіюють поширений міф, що їхнє щоденне завдання – це вийти та зробити постріл. Насправді полювання за ціллю може тривати дні та навіть тижні. Бувають такі позиції, що там в період неділі потихеньку, там раз вийшов, підмаскував, уйшов, нехай привикають. Другий раз там вийшов в кінці неділі, доробив, нехай привикають. Якщо все добре, тоді вже на наступну неділю, там третій раз я вийду, вже буду спостерігати або працювати. За словами командира підрозділу, для того, щоб отримати високу кваліфікацію снайпера, потрібен не один рік. Однак в умовах війни хлопцям доводиться опановувати знання та навички за 6 місяців. До того ж, окрім вміння стріляти, снайпер має вміти виконувати і ще багато інших завдань. По-перше, це знищення ворога. По-друге, це прикриття своїх військ, якщо це потрібно. Снайпера мають бути навіть коректировщиками. Вони мають визначувати там, знаходити цілі, давати координати, спостерігати. Бійці підрозділу снайперів 108-ї окремої бригади тероборони вже добре зарекомендували себе у роботі на Донецькому та Запорізькому напрямках. Вони вражають ворожі цілі на відстані до 2 кілометрів і дуже ефективні у своїй роботі. Єдине нинішнє прохання військових – допомога у придбанні вкрай необхідного комплексу РЕБ для підрозділу. Він коштує 120 тисяч гривень. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5-й канал.
Берегти життя воїнів та допомагати їм бачити і нищити ворогів з дронів. Захистити їхню важку техніку від російських очей і мати надійні позиції. Чергову партію допомоги передали благодійники військовослужбовцям із 10 бригад. Ескаватори, окопні системи, РЕП, детектори дронів, цукорок та 1000 впівдронів та мавіків. Це лише частина з необхідного краму, що днями передав фонд Порошенка бійцям на Донеччині та Харківському напрямку. Уся допомога відразу поїхала туди, де бригади стоять на захисті країни. П'ятий президент Петро Порошенко зауважив, його фонд викуповує весь обсяг виробництва ескаваторів до кінця року з напрямку одного з виробників. І нова отримана позиція для військовослужбовців – системи окопної радіоелектронної боротьби «Шатро». Бійці з нуля просили саме її, адже, кажуть, цей засіб РЕП працює на трьох діапазонах і допоможе знешкоджувати більше ворожих дронів і тим самим рятувати життя українських бійців. Загалом, силами фонду Порошенка станом на тепер вдалося поставити українській армії вже майже 20 тисяч FPV-дронів. Чим більше копає, чим глибше копає, тим більше зберігається людських життів і більше знищуємо ворога. Чим більше ескаваторів, тим більше фортифікаційних споруд буде збудовано. Користувалися такими дронами, непогані, літають хорошо, на відстань приблизно там 10 кілометрів, що для нас саме те, що треба. Враження техніки, піхоти, осколочними, фугасними снарядами, кумулятивними і прочі тому подобне. Дуже нелегко саперними лопатками капувати копаніри для величезних пересувних артилерійських установок. Це саме те, чого сьогодні чекають Збройні Сили. Сьогодні 1000 FPV-дронів і значна кількість техніки. Тут нібито небагато, але все це йде нашим артилерістам. Переговорний процес про вступ України до Євросоюзу може розпочатися вже у червні. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, міжурядова конференція про початок вступних переговорів запланована на 25 червня у Люксембурзі. Конференції проведуть спочатку з Україною, а далі з Молдовою. Вони відбуватимуться на рівні міністрів з європейських справ за участі представників Єврокомісії. Кулеба наголосив, що Україна виконали рекомендації Єврокомісії, що є підставою для ухвалення переговорної рамки. Європа голосує. Обирають 720 депутатів до Європарламенту. Сьогодні на виборчій дільниці збираються 4 країни. Триватимуть вибори до завтра. Тоді ж і оголосять результати. За попередніми опитуваннями, в ЄС наростає підтримка ультраправих. Як європейці голосують, далі розповість Анастасія Кокалко. Перші вибори до Європарламенту з часів болючого Брекзиту. Нині голосують Італія, Латвія, Мальта та Словаччина. З Латвії до Європарламенту вирушать 9 депутатів. У Мальті оберуть 6 та сотні місцевих радників. А у Словаччині у виборах беруть участь 22 партії та одна коаліція. Я голосую за розвиток, щоб не було якогось хаосу в країні. Найголовніше, що я проти гармонії партії лівого спрямування. Я голосую за партію, яка є не тільки перспективною, а й результативною. Я віддала свій голос людині, яка тривалий час лобіювала інтереси людей з інвалідністю, і щоб усім дітям у Словаччині було краще. Я не сподіваюся на цих людей. Я просто сподіваюся, що ті, кого ми обираємо в Європарламент, зроблять щось краще для нашої Словаччини. Я в основному переймаюся соціальними питаннями. А про що ще мають дбати? Соціальні речі і, звичайно, безпека, щоб я могла спокійно спати. Свій голос у рідній Мальті вже віддала і чинна президентка Європарламенту Роберта Мецола. На цій посаді вона трохи більше 2 років. Мецола стала однією з перших лідерів ЄС, хто відвідав Київ після повномасштабного вторгнення. Я сподіваюся, що демократія переможе. Від імені Європейського парламенту ми заохочуємо кожного громадянина Європейського Союзу в кожній державі голосувати, оскільки інакше за вас вирішать інші. Наступні 5 років будуть дуже важливими, з багатьма викликами для Європейського Союзу. Ми маємо можливість ухвалити рішення щодо того, в якому напрямку рухатиметься наша країна та Європа. Згідно з опитуванням громадської думки, консервативний блок Мецоли може здобути лідерство на цих виборах. Однак загальна тенденція – зростання підтримки ультраправих партій.
Такі прогнози напряму стосуються України, адже ультраправі схильні до антиукраїнських та антиєвропейських поглядів і не гребують популістськими закликами. Як от словацький прем'єр. Роберт Фіцо проголосував у лікарні. Там він перебуває після нападу. Свою думку висловив на своїй сторінці у соцмережі. У звичайній для себе манері звинуватив Захід. Мовляв, там прагнуть не миру, а ескалації з Росією. Я голосував у лікарні, бо ці вибори теж важливі. Треба голосувати за євродепутатів, які підтримуватимуть мирні ініціативи, а не продовження війни. Згода західних країн надати Україні можливість використовувати західну зброю для ударів по цілях на території Росії є лише доказом того, що великі західні демократії хочуть не миру, а хочуть ескалації з Російською Федерацією. На виборах уже проголосували Нідерланди. За попередніми екзит-полами там перемогла коаліція лівозелених та лейбористів. Решта країн голосуватимуть у неділю. Тоді ж оголосять і остаточні результати. Анастасія Кокалко, Роман Середюк, П'ятий канал. Готують позов проти Росії на понад 2 мільярди євро за підрив Каховської ГЕС. Про це розповів генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота в інтерв'ю Deutsche Welle. Також Сирота зазначив, що багато юридичних міжнародних компаній готові стати на бік України у цій справі. Ми готуємо позов до Росії та вже надіслали їм повідомлення. Претензію щодо сплати цієї суми і якщо протягом півроку не відбудеться відшкодування, ми подаватимемо позов до Міжнародного арбітражного суду. Є держави і компанії, які готові відбудувати Каховську ГЕС, тому що це, так скажімо, для них іміджевий проєкт. Тому що цілий світ знає про цю катастрофу, яка відбувається. І тому ми маємо контакт з канадським урядом, з американським, з країнами ЄС та з Південною Кореєю. Усього 2 години. В «Укренерго» розповіли, коли вимикатимуть світло у неділю 9 червня. Йдеться про вечірні години, пік із 20 до 22 години. У цей час діятимуть графіки стабілізаційних відключень по всій Україні. Без світла будуть як промислові, так і побутові споживачі. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватися не буде. Протезують, щоб танцювали. Безплатні протези для українських військових та людей з інвалідністю виготовляють у Черкаському ортопедично-протезувальному центрі. Звернутися можуть українці з будь-якої області. Протези виготовлятимуть із закордонних деталей, щоб вироби не поступалися якістю. Як виготовляють залізні ноги у сюжеті Яни Лимаренко. Поїдемо десь на природу. Потанцюємо. Жартівливим танцювальним настроєм приїхав на протезування Василь. Він – ветеран. Під час війни втратив обидві ноги. Дотепер пересувався на кріслі колісному. Але таке життя дуже складне для чоловіка. Хоче знову стати на ноги, навіть якщо вони металеві. Сам проживається, це все ж сам. Їсти, зварити в хаті, прибрати, постіль застелити після себе. Тяжко це все на колясці. І в дворі бур'яни, і трава ж росте, треба повибирати, це все. Тобто, злазиш і на сраці пішов, тягаєшся. Тобто, важко, дуже важко. Чоловік записався на прийом в Черкаський ортопедично-протезувальний центр. За 2 дні його прийняли. Зараз фахівці гіпсують кукси. Це перший етап виготовлення протезів. Пацієнта гіпсовий сліпок на його кукси. Зараз ми його трошки підгонимо, ще раз надінемо. Далі зліпок знімуть, залють гіпсом і працюватимуть із гіпсовою копією кукси. Зробили гіпсовий негатив, а тепер по цьому негативу будуть робити куксоприймач. Наступний етап – власне виготовлення протеза. Над ним працює технік-протезист Василь Яковенко. Обробляє зліпки, працює з пластиком. На один протез це мені понадобиться 20 годин. Ну, на 2 слова. Ну, це чистої роботи. Тобто є ще там, поки воно сохне, поки воно там ламінується. Протези індивідуальні для кожного пацієнта. Враховують розмір кукси, розміщення кісток та навіть об'єм шкіри. Протезують пацієнтів будь-якого віку. Даже ще інвалід війни у нас один остався, той у війні 26-го року, це золотонож. То 98 років дідусі ще ходить. Раніше було більше пацієнтів у віці. З початком повномасштабного вторгнення, кажуть, вік пацієнтів став молодшим. І тому важливо, щоб молода людина з протезом була повністю функціональною. Протезування не разове, і саме головне – це перше протезування.
Тому що людина становиться на протези, навчається, привикає до цього. А тоді вже, коли вони починають ходити і танцювати, так сказати, як один. Так він на протезі на такому стегна танцював. Тут каже, дивіться, лікар, як я танцюю. Серед постійних пацієнтів – учасники війни та люди з інвалідністю. Якщо роблять обидві ноги, протези потрібно змінювати раз на рік. Якщо однієї – раз на три. Люди в нас працюють з досвідом, які вже протягом 30-40 років займаються цією видом діяльності. Є випадки, коли людей навіть протезували за кордоном, але через певний час, враховуючи той факт, що вони не можуть поїхати туди, там, будемо сказати, на відрегулювання свого протезу, все інше, приходять до нас і наші спеціалісти. Лісти займаються такими протезами. Комплектуючі для протезів замовляють за кордоном. Тож черкаські протези не поступаються в якості, а для пацієнтів їх виготовляють безплатно. Потрібне лише бажання та направлення від лікаря. За рік десь ми виробляємо 6-7 мільйонів готової продукції. Це складне ортопедичне взуття, да, лікувальне, це протезування наших пацієнтів, це корсети, тутара, текстильні корсети. Це ми єдине підприємство на черкаському, як кажуть, ринку, да, яке займається виготовленням даної продукції. За три дні буде готовий протез для Василя. Якщо не буде потрібне доопрацювання, чоловік уже поїде додому на своїх двох металевих і буде вчитися ходити, а потім обов'язково і танцювати. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. За випічкою до подружжя Біділі в'їхали з різних куточків Сєвєродонецька. Та через російське вторгнення рідне місто і бізнес довелося покинути. Майже рік тому сім'я відкрила маленьку пекарню у Харкові. На власну справу в держави грошей не прохали, вклали власні. Тепер підкорюють смаколавками серце харків'ян. Робочий день Віктора Біділа розпочинається о 5:30 ранку. У цей час він готує тісто для булочок та пиріжків. За кілька годин підходять повні дека виробів. Віктор добре знається на кожному процесі. І хоч за фахом інженер, з захопленням і знанням тонкощів розповідає про тісто. Якщо зараз ви спробуєте, воно таке, ну, як тугеньке, то воно має зовсім м'яким бути. Тобто, коли розійдеться тісто, воно м'яке, і тоді йому, ну, ще легше в печці, ну, розходитися. Пекарською справою Віктор загорівся 13 років тому. Все почалося з невеличкої хлібопічки, подарованої на день народження. Мучив своїх рідних там поганою там випічкою, але ж тренувався. Ну, але ж ну, осталось все це таке. В 15-му году я вже в магазині відкрив пікарню. За гарячими пиріжками та хлібом до нього з'їжджалися з різних куточків Сєвєродонецька, пригадує Віктор. Та все змінило повномасштабне вторгнення. З міста довелося поїхати. Я дівчат розвозив по домах, бо вже не працював, ну, транспорт. Вийшли, ну, мікроавтобус я їх садив. Цей час був приліт. Сховались в магазині, перестояли, переждали. Ну, наступного дня я сказав, що я не зможу, ну, відповідати, нести відповідальність за їхнє життя. Роздав трудові книжки. Заходьте. Так. На той момент вже одна дорога була через Лисичанськ. До цього виїжджали люди через Кремінну, але кілька машин попали під обстріл і вже туди не стали пускати. Вже стояли там блокпости і не випускали туди. Ми виїжджали через Лисичанськ. Спочатку подружжя Біділів намагалися налагодити життя на Кіровоградщині, та згодом подалися до Харкова. Ініціатором переїзду стала дружина Віктора Світлана. Прошлим літом вже ж таких обстрілів не було, воно більш-менш затихло, тому якось і все время оце почуття, що це всього 250 кілометрів додому. Тут взяли в оренду приміщення, викупили обладнання та розпочали бізнес наново. Світлана відповідає за обслуговування покупців. До кухні, каже, її не пускають. Покупці починають приходити о 8 ранку, а то ще й раніше. Я ще не прийшла на роботу, вони вже тут за гарячими пиріжками.
Більш з утра популярні пиріжки, капуста, картопля. За майже рік роботи в маленької пекарні з'явилися постійні покупці. Попри тривоги та обстріли, люди приходять за смаколиками, які вподобали, та куштують нове. Ні, віночок є. Той, що ви покупали? Можна мені такий? Це прямо з гречаною. Тут пшенична мука і гречана мука. Гречана мука піджарена, небагато солі. Супер, взагалі. І учитывая пожелання. А які ж тільки від вас побажання були? Я дуже люблю сир з зеленью. Ну, от, собственно говоря, ви слышали сразу, супер. Дуже приємно, що слышати, що є вибір шикарний. До цього покупала слойки. Слойки улучшились, випічки много, хліб почти домашній. Подружжя Біділів звикло розраховувати лише на себе. Тому хоч у Харкові вони переселенці, коштів на розвиток у держави не просили, вкладали свої. Сподіваються, справа піде вгору, надто якщо тут не буде руського міра. Оксана Чопаренко, Антон Віжас, Харків, П'ятий канал. Це були усі новини на цю мить. Команда «П'ятого» уже готує для вас новий випуск на 21-му. Не пропустіть, буде цікаво.